чи просто гілочка вербова, то означає від злих духів, від всякої нечисті, здоров'я, щоб мали. У Тернопільському художньому музеї для дітей та дорослих проводять безкоштовний майстер-клас із писанкарства «Великодні візерунки». Учасниця майстер-класу – 8-річна Юлія Буляк. Каже, розписувати писанку буде у синьо-жовтих кольорах. Я дивилася на ті писанки, і мені сподобалося дуже гарно з тризубом і з сердечками. Я намалювала поки що тільки контур, і тут ще не домалювала. І чому я її обрала? Тому що це воно асоціюється із Україною і з любов'ю України. Писанкарство навчають дві майстрині – Надія Савюк та Інна Кватира із Центру творчості та юнацтва. Дані ж це писало на живому, на сирому яйці. Якщо ви хочете, щоб воно потім зберігалось, його треба або видути, або писати на пустих яйцях. Найкраще на білих, звичайно. Але пишуть і на домашніх яйцях. От ви бачите, є така технологія от на таких жовтих яйцях. Травленка називається. Коли ви спочатку пишете на коричневому яєчку, потім кладете в оцет, воно виїдає і стає таке, навіть багато відтінків може бути. Свою писанку розписує переселенка із Маріуполя Анастасія. Побачила тут таку зірку. Намалювала собі її. Тут на цих писанках побачила якісь інші елементи, собі так само взяла. Тому така вийшла, як то кажуть, збірна. З різного боку щось те, що так схотілося, і намалювала. Побачимо, який буде результат. Думаю, що все вийде, все буде гарно. Бо, як кажуть, кожна писанка – це особлива, щось таке своє, бо ми вносимо туди свою душу, свої подуми. Майстер-клас триватиме до 25 квітня. Його проводять щодня з 11 до 14 години, каже заступниця директора музею Ольга Вабрик. У ці різні дні будуть створюватися різні писанки. Зокрема, наприклад, у четвер, 25 квітня, в нас буде запрошений майстер з Бучича Зиновій Пеньонжик, а він спеціалізується на написанні лемківської писанки. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.